вона вже сложена протоколів, це вже на близько мільйон гривень. Вже мешканці Полтавської області заплатили штрафи. І це ті, хто не з'явився за Полтавською. Так, так. І 96 чоловік вже достали наложені Нацполіції до територіального центру комплектування. І вже порушено 15 кримінальних проваджень. Ну, щоб ви розуміли, ми не ставимося за мету притягнути до відповідальності чи адміністративної, чи кримінальної. Це міра, яка так змушено ми слідкувати за дотриманням законодавства. Ми не можемо стояти в стороні, коли громадянин після попереджень неодноразових просто ігнорує вимоги законодавства, не розуміючи, що він громадянин, що він повинен в такий тяжкий для держави час долучитися до захисту держави, і тоді вже застосовується адміністративна відповідальність і кримінальна. Але це не звільняє від подальших заходів призову щодо цього громадянина, який порушив цей закон. Тому що стаття є не тяжкою, і в відповідних випадках з ним в подальшому може проводитися заходи призову. В мене ще таке запитання. Є така категорія людей, які там були непридатні до служби в мирний час, але в військовий час ці рамки розширюються. Тобто, наскільки вони розширюються, як їм? Тобто, якщо вони раніше були непридатні, зараз вони прийдуть, їх можуть мобілізувати, так? Приходять, проходять військово-лікарську комісію, якщо він є в нього за станом здоров'я якісь відхилення, то він обмежено придатний до військової служби. Тобто, що таке обмежено придатне? Обмежено придатне – це значить, що громадянин може проходити військову службу, але у військових частинах, де дозволяє йому стан здоров'я. Наприклад, не може проходити в частинах десантно-штурмових військах, морської піхоти, сил спеціальних операцій, там, головне управління розвитку, чи ще щось. Але може проходити в територіальних центрах, в частинах забезпечення і інших частин, де не потрібно підвищені вимоги за станом здоров'я. Тобто обмежено придатний – це не є вирок і не є повна гарантія непризову. А ті, що за станом здоров'я не придатні з виключенням з військового обліку, так, дійсно, ці громадяни знімаються з військового обліку і не підлягають призову.